Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Світовий рекорд сьогодні спробує встановити мешканець Івано-Франківська Антон Левкун, майстер спорту з карате. Буде виконувати надскладну вправу, яку ще ніколи не подавали на рекорд Гіннеса. Чемпіон виконає максимальну кількість підйомів гирі вагою 16 кілограмів мізинцем однієї руки за 60 секунд. Під час цієї вправи Антон Левкун буде утримувати тіло в положенні шпагату на весу з упором лише на стопи ніг. Просто зараз Антон Левкун на прямому зв'язку зі студією. Ой, знаєте, я теж можу сісти на шпагат, але, Антоне, я просто вражена вашими досягненнями. Як розпочинається взагалі день перед такою відповідальною подією ваш? Вітаю, мої вітання вам. Вітаємо. Ну, я, так кажуть, ми готуємося постійно, так, кожен день треба тримати себе в тонусі, підготовка різна, це... Ранку просинаюся, треба 3 кілометри пробігти. Я тут в даний час знаходжусь у Карпатах. Потім віджимання, різні розминки, вправи. Так що все комплекс. Кожен день йде інтенсивний комплекс вправ, які треба підтримувати свою форму. Антоне, ну не можемо не запитати, а чому саме такий рекорд? Ну, я не знаю, я вже, це не перший рекорд, я вже ставлю. Тому я думаю, це такий рекорд, який, що він дуже складний. Це, в світі його в даний час його абсолютно його немає. Я думаю, що навіть в простій стільці виконати найменшим пальцем, мізинцем, підняти гирю 16 кілограмів, це буде дуже важко. Так, я думаю, що навіть Жан-Клод Ван Дам з вами вже не потягався, бо ж все ж таки він на шпагаті сидить, але гірю мізинцем підіймати, не бачила такого. Скажіть, а як взагалі готуєтеся до рекорду? Там, можливо, якісь зранку є ритуали, не знаю, щось. Це ж не перший вже рекорд, є якісь традиції вже рекордні? Ну, ритуали – це важка праця, це є найголовніший ритуал над собою іменно. Готуватися. Тут немає ніякого, тут щось чарівного слова, сказав, так, знаєте, чарівна паличка, раз, я хочу то і то. Ні, тут просто важка праця, постійні тренування і є результат. Так. Антоне, а скільки разів плануєте підняти гирю? І мізинцем якої руки, лівої чи правої? Правою рукою, так. Я загадувати наперед не буду, чим більше число, будемо старатися зробити. Ну це так, 10 то. Разів, 12, 25. Ну, чим більше. Чим більше. Ну окей, чекаємо. Я запрошую там колеги ваші, аби прийшли, то коли це буде вже дійсно, коли це буде вже чисто символічно, бо сьогодні в нас з нагоди 432-га річниця заснування міста Надвірна. Ага, вітаємо. У нас сьогодні. Дякую, сьогодні свято таке велике у нас, тому з нагоди цієї ми запрошуємо колегів ваших, аби прийшли, дійсно, будуть бачити вживо, як це робиться. І ще хочу, хочу привітати ще, бо ця процедура не дешева, розумієте, тут треба запросити експертів, людей, тому міського голову Зіновича Мирославовича, який дійсно неодноразово вже допомагає, іменно він є такий, як кажуть, спонсор наш, він хоче, дуже вболіває за спорт, громади, тому без таких людей такі би заходи, я думаю, що не відбувалося. Бачите, як добре, що є люди, які допомагають, так. Бо добре, що є класний привід для цього, і добре, що є люди, які готові ставити нові рекорди. Так, Антоне, успіхів, Антоне, дякую. Вам, натхнення, ми, наші глядачі, бажаємо вам вдачі і віримо в те, що все вдасться. Дякуємо вам за таку розмову. Так. От бачите, цікаво, що свій рекорд Антон спробує встановити під час святкування дня його рідного міста Надвірна. Ось таке буде подвійне свято. І в Україні з'явиться людина з рекордно сильним мізинцем. Так. Уявляєш? Клас.